Молочна продукція «Віньковецький смак» для тих, хто дбає про своє здоров'я. Натуральна, без консервантів, з терміном зберігання від 3 діб. Про здоров'я дбаєш? «Віньковецький смак» вживаєш. Страву, яку сьогодні готуватимуть для вас проскурівські смаколики, можна сміливо віднести до культурної спадщини Поділля. Чому? Зараз розповість нам глядачка Світлана. Доброго дня! Доброго дня! Світлана, скажіть, що ми сьогодні будемо готувати? Сьогодні ми будемо готувати нутрію. А чому саме цей рецепт? Ну, це старовинний рецепт наших предків. Давайте дізнаємося, чи шеф-кухарі ресторану «Південна брама» впораються з вашим завданням. Ходімо? Ходімо! Прошу! Ми Вітання Олександр, це наша глядачка Світлана. Хочу, щоб ви познайомились. Доброго дня, Світлана. Ми будемо сьогодні готувати для вас старовинні рецепти замкової кухні. Тоді до роботи, а ми чекаємо на смачну дегустацію в залі. Домовились. Доброго дня. Мене звати Олександр, я шеф-кухар Південної брами. Сьогодні ми з вами будемо готувати нутрію. Нутрію в пиві тушену. Я вам покажу, як виглядає нутрія, як її розробляти, обсмажувати і тушити. Оце от півтушки нутрії. Ми її поріжемо, замарінуємо і будемо обсмажувати. Далі будемо марінувати. Марінуємо дуже просто. Соль, перець, олія і обсмажуємо. Дуже гарний смак дасть пиво темне. Через це ми не заморачуємося з спеціями, спеціально підібраними. Наша нутрія обсмажена, будемо заливати її пивом і тушити до готовності. Ставимо каструлю на плиту, ляємо пиво. Овочі. Накриваємо кришкою і тушимо приблизно 1,5–2 години. Наша нутрія вже майже готова, ще буквально кілька хвилин. Ми можемо підготувати поки що крем, ми будемо подавати її на цибулевому кремі і будемо поливати соусом на основі пива. Крем з цибулі готується дуже легко, 2-3 години тушиться цибуля, перебивається в комбайні і перетирається через сит. Соус на основі пива, додаємо деміглас. Додаємо соєвий соус, спеції, цибульку. От і весь секрет. Ми можемо презентувати нашу страву. Будемо викладати. Цибулевий крем, наша нутрія і соус цибулі з цибулею. Цибулю ми взяли сюди синю, ялтинську. Наша страва готова, нутрія на цибулевому кремі. Смачного! Ну, це відповідальна мить, дегустація. Насправді, я ніколи не куштувала м'ясо нутрії, буду це робити вперше. Тому, Світлано, від вас хотілося б почути, чи дійсно цей смак з дитинства. Так. Давайте скуштуємо. Дійсно, смачно і нагадує смак дитинства. Дякую, Світлано, за такий рецепт, який ви нам надіслали. І нашим глядачам бажаємо також жити смачно і колекціонувати приємності в своєму житті. Створюй своє щастя з ним. Живи, фантазуй, мрій, насолоджуйся сімейним затишком. Надійний та якісний, він доступний усім. І він в
вже будуються саме для тебе. Сучасний житловий комплекс «Барбарис» від надійного забудовника компанії «Діта». Телефонуйте 067 381 2040.